Вітаю вас в ефірі телеканалу НТБ Новини. Мене звати Тетяна Сузанська і зараз ви дізнаєтесь головні події дня сьогодні у випуску. Депутати Тернопільщини побилися через перспективний план формування ОТГ. Нацбанк більше не друкує паперові 1 та 2 гривні. На 6-му фестивалі «Файне місто» очікують 20 тисяч гостей. Велелюдна, з криками, бійками і безрезультатна. Сьогодні на сесії Тернопільської обласної ради депутатам заледве вдалося затвердити порядок денний. А через питання про перспективний план формування ОТГ, поліцейським кілька разів доводилося розбороняти депутатів. У сесійній залі обласної ради ніде яблуку впасти. Окрім майже 50 депутатів, великої кількості правоохоронців, кілька сотень громадян. Більшість прийшли через питання перспективного плану формування територій громад області. За те, щоб об'єднати громаду до Біла, центр і тоді навколишні села. Біла, Глубичок, Чистелів, Плотича, Івачів, Горішній, Долічній, Ігровиці. Я запитаю, через нашу Білу їдуть всі автобуси? Всі люди ходять на ті далі села, і всі були об'єднані. В нас в Білі відбулися вже слухання. 90% людей проголосувало за Білецьку громаду. В Плотичі відбулися слухання. 93% проголосували за громаду. В Чистилові 88%. І в Глубичку проходять попередні опитуваннями, де за підрахунками більше 60% хочуть до Білецької громади. Вже з самого початку стає зрозуміло, сесія буде емоційною. Перший камінь спотикання – порядок денний. Затвердивши його за другим разом, почали слухати звернення. І вже тоді щепились нардеп-радикал Ігор Мосійчук та свободівець Богдан Бутковський. Він приїжджає сюди і зриває процес. Процесуальне питання перетворює на фарс. Далі він підійшов до мого депутатського місця, як бачите, там є прапорці нашої політичної сили. Взяв цей прапорець і почав ним розмахувати і казати, яка свобода погана. Я всього-навсе забрав в нього прапорець, а він замахнувся на мене палицею, від чого я захистився, поставив блок. Ну, а далі почалася бійка. Я думаю, що людина трохи погорячилась, коли стільчик ухопила. Я не дозволю цього нікому робити, але питання в іншому. Я дуже нормально і добре ставлюсь до партії «Свобода». Я дякую хлопцям, які мене допомагали визволяти з казематів Януковича. Але в даному випадку, я вважаю, вони роблять кардинальну помилку. Вони свої політичні і економічні інтереси ставлять вищі інтереси громади. Через надмірні емоції, крики ганьба, грюкіт оголошують перерву. У цей час керівники фракцій узгоджують рішення, яке підтримує більшість. Голосують за проект за основу і далі мали б вносити до нього зміни та приймати в цілому. Але жодна із пропозицій підтримки у достатньої кількості депутатів не знайшла. Констатуємо, що тільки дві фракції не голосує. Це «Свобода» і блок Петра Порошенка, які не підтримують вимог громади. І це, в принципі, трошки воно дисонанс, тому що якщо Гройсман, якщо Порошенко заявляють про те, що добровільне об'єднання, ми маємо йти з народом, то тут є певні моменти і певні підозри закрадаються. Але я думаю, що все одно здоровий глузд переможе, і ми вийдемо сьогодні з конструктивним рішенням. Представники ж інших фракцій, які не голосували, пояснюють свою позицію так. Наша фракція навпаки підтримує. Ми проголосували один з проєктів перспективного плану, за який віддали голоси більшість депутатів обласної ради, так званий проєкт, один з 5 проєктів варіантів, так званому один. За цей проєкт прийнятий за основу і він потребує голосування в цілому. Ми голосуємо і готові голосувати далі, а є політичні партії, яких це не влаштовує, які не хочуть голосувати, які не думають про область, які думають про політичний піар напередодні можливих дострокових президентських і парламентських виборів, які будуть в серпні місяці. Процес утворення територіальних громад Тернопільської області має відбуватися виключно добровільно. Добровільно і по закону. Я не можу голосувати за рішення, коли немає відповідної документації, яка дасть можливість говорити про об'єднану територіальну громаду як сформовану. Для цього що потрібно? Ініціатор, громада пише листи звернення в інші села на предмет їхнього бажання приєднатися до тої чи іншої громади. Якщо цього пакету документів нема, то я не можу про це говорити. Моя пропозиція була взагалі не розглядати сьогоднішній цей план, поки не буде рішень місцевих рад, сесій, об'єднання, центру створення громад, подання їх відповідно до перспективного плану. Не перспективного плану, а утворення громад.
все, і питання було б закрите. Окрім того, голова обласної ради вважає, потрібно приймати таке рішення, яке б не зашкодило іншим селам. Якщо одні громади вимагають об'єднання, так, зі сторони Білої, то ті селища, сільські ради, які далі за Білою, це там Кобзарівка, Малашівці, вони прийняли рішення до міста Тернополя. Так само і Підгородні прийняло до міста Тернополя, але з якихось причин голова сільської ради не підписує його. Ми теж на ці громади маємо зважати увагу. То, що їх сьогодні не було представлено громадськістю, це ще нічого не означає. Але якщо ми сьогодні би прийняли рішення, от, яке вимагають села Біла і Глибочка, тоді що робити з тими громадами, які далі знаходяться, які відрізують їхнє прийняття рішень? Щоб вгамувати емоції присутніх, Віктор Овчарук оголосив перерву у роботі сесії до п'ятниці. 4 червня пішов із життя 36-річний Леонід Кантер – український режисер, письменник та продюсер. Чи не найбільше його знали за фільмами «Добровольці Божої чоти» і «Міф». За даними поліції Чернігівщини, 4 червня в одному із сіл Бахмецького району застрелився 36-річний чоловік. У прес-службі Національної поліції підтвердили, це український режисер, письменник та продюсер Леонід Кантер. Ще у 2014-му режисер презентував фільм «Війна за свій рахунок». Це була перша спільна робота з Іваном Яснієм. Почалося з того, що я вирішив бути добровольцем. Вийшло так, що ми там у себе вдома посіяли хліб, і вже наступного дня приїхав до Києва. А ще наступного дня вже був у Петрівцях. Тобто для мене теж це було дуже спонтанно. І кілька днів, проходячи навчання, з'ясувалося, що ось ми вже будемо від'їжджати. І тоді мій друг Іван Ясній, режисер, так само мій колега, і сказав, що «А ти зніматимеш там щось?» Я кажу, ну, якби я не уявляю собі, що це можливо взагалі там знімати. Але знімати таки вдалося, і ті справжні кадри стали фільмом. Після війни за свій рахунок були ще стрічки «Добровольці Божої чоти» та «Міф». Леонід Кантер говорив, що йому більше подобається знімати фільми, ніж воювати. Він любив життя та подорожі, мав дружину та 3 дітей. Що стало причиною такого вчинку режисера, наразі невідомо. Хоча в поліції повідомили, що він залишив передсмертну записку. Вічна пам'ять. Нацбанк більше не друкує банкноти номіналом 1 та 2 гривні. Натомість в обігу з'явилися такі монети ще в квітні. А наступного року мають випускати 5 та 10 гривневі копійки. Ми вирішили дізнатися, як реагують тернополяни на появу нових грошей. Копійки поступово замінять зношені купюри. У квітні Нацбанк України ввів обіг монети номіналом 1 та 2 гривні. Водночас припинили друкувати такі паперові банкноти. Утім, наразі функціонують вони паралельно. Жодні паперові купюри не втрачають своєї платіжності, та Національний банк не буде вилучати з обігу паперові купюри цих номіналів. Тобто громадяни України можуть розраховуватись до останнього дня існування як паперовими купюрами, так і монетами цих номіналів. Причиною такої ротації є економія, пояснює Олександр Жильцов. Адже тривалість життя паперової купюри становить 1-2 роки, монета ж прослужить понад 20. Найбільше зношуються купюри дрібних номіналів, саме гривня 2, 5 та 10, тому що це така розрахункові живі гроші, так, які в обігу найбільше, їх найбільша кількість, і вони просто втрачають свою якість, так, найчастіше. Тобто їх перевиготовляти і друкувати нові потрібно найчастіше. Саме для цього, з метою економії на цих виготовленнях, регулятор вирішив ввести монети даного номіналу гривня 2, 5 та 10, щоб з часом замінити паперові гривні на них. Ми вирішили дізнатися, як реагують на цю заміну пересічні тернополяни. Як з'ясували, про нові монети наразі мало кому відомо. Знаємо. Монети 1 і 2 гривні. Ні, не знаю. Я не знаю. Монети 1 і 2. Ні, я про таке нічого ще. Я знаю. А ви користувалися вже ними чи ні? І все ж думки щодо цього розходяться. Одні вважають зміни на краще, інші критикують. В всьому світі користуються такими монетами, меншими номіналами. Я думаю, що це зручно. Наприклад, якщо там їх нечайно постираєш чи цей, то вони будуть збережені після того. І ну, довший час можна ними користуватися. Звісно, ні. На що воно таке? Не добре, тому що треба їх носити десь. І тяжело в цьому перманенті. Ну, то таке було нормально і так. Це не дуже зручно, але порівняно з тим, що є зараз в Європі, також, наприклад, 1-2 євро,
тобто це ще такий маленький крок в Європу. Дехто взагалі прогнозує, що зайва вага в гаманцях пришвидшить перехід до безготівкового розрахунку. Ну, я трошки в банку працював, тому і знаю цю проблематику. Довше набагато буде довше триматися, так що дай Бог, щоб так воно й було. Ну, з іншого боку, людям буде трохи важче. Пів кілограма будете тримати металу в себе в сумці. Не думаю, дуже зручно буде. Ну, треба переходити все на картки, так що, думаю, швидше населення перейде на картки, так буде і краще для всіх. Додамо, 5 та 10 гривневі монети мають з'явитися наприкінці наступного року. 25 тисяч доларів – такою є ціна довірливості мешканця Збаразького району. Заволодів коштами псевдовіщун, начебто здійснюючи ритуал притягування грошей. Деталі справи у сюжеті. Довірився мульфару і втратив гроші мешканець Збаражчини. Зі слів потерпілого, з чоловіком, який розповів про свій унікальний дар передбачування, його минулого року познайомили друзі. Збаражчанин розповів тому, що живе сам. Син на заробітках, а дружина загинула в Італії. Натомість мульфар запевнив нового знайомого, що невдовзі той отримає чималу суму грошей. Через деякий час із родиною зв'язався чоловік, який назвався представником юридичної фірми, що займається проблемами українців в Італії. Під час переписки адвокат повідомив, що чоловік виплатять страховку за смерть дружини. Сума близько 250-300 тисяч євро. Новиною мешканець Збаражчини поділився з мульфаром. Він говорить, для того, щоб, мов, як кажуть на російській мові, наверняка, каже, треба і з тої сторони гроші залучити. Тому що, каже, гроші притягують гроші. Треба принаймні тих 20-25 тисяч, 10% виходить, як цього. До тої суми, що я маю отримати. Ну, я, по суті, так погодився, бо ж хто відмовиться від більших грошей. Аби провести ритуал, віщун сказав підготувати свячену воду, ікону, гіпс та землю з могили дружини. Я зняв з банку гроші. Я виніс то все. Ну, і та й би і гроші. Він почав там той гіпс замішувати на цій свяченій воді, замісив. І тоді бере, говорить, а земля де? Я кажу, ти зразу не сказав, я землю, кажу, в хаті та й би залишив, от, не взяв. Ну то давай сюди її. Ну я так, як сказати, машинально, чи я не можу сказати. Гроші лишив на столі біля нього, побіг по землю. Коли вийшов з хати, грошей вже не застав. Мульфар запевнив, залив їх гіпсом та показав на шматок пакету, який звідти виглядав. Далі додав землю і попередив – не розбивати, поки не отримає грошей з Італії. Час йшов, чоловік виготовив документи та відкрив рахунки у банку. Однак ні з адвокатом, ні з мульфаром зв'язатися вже не зміг. А після того, як товариш розповів, що позичив останньому 1500 доларів, які той не повернув, звернувся в поліцію. Правоохоронці гіпсовий сховок розбили, грошей не було. По даному факту було порушене кримінальне провадження за статтею 190 частиною 4 Кримінального кодексу України. Оперативно-розшуковими заходами особа була встановлена. Це виявився житель Львівської області 32-річного віку. Додамо, санкція згаданої статті передбачає позбавлення волі на строк від 5 до 12 років з конфіскацією майна. Наприкінці липня вільні люди знову зануряться в атмосферу файного міста. Шостий міжнародний музичний фестиваль матиме 7 сцен і триватиме 4 дні. Німецький гурт «Умф» та «Расмус» з Фінляндії, вітчизняні зірки «Онука», «Піанобой», «Тартак», «Каднай», «Вів'єнморт», «Один в каної» та ще чимало відомих і поки що не дуже імен. На 7 сценах 6-го музичного фестивалю «Файне місто», який цьогоріч триватиме з 19 по 22 липня, виступлять майже 100 учасників. Людина, приходячи на фестиваль, вона потрапляє в місто фактично, і вона зранку до вечора буде мати чим зайнятися. Будуть спортивні локації, будуть свої мікрорайони з вказівниками, буде літературна сцена, людина там зможе смачно поїсти, тобто повністю місто в місті. Для тернополян організатори спільно з міською радою підготували сюрприз. Два дні, 19 та 20 липня, для власників файної картки вхід на фестиваль вільний. Також безкоштовно прийти на файне зможуть люди з інвалідністю. Для всіх людей з інвалідністю першої та другої групи за попередню реєстрацію вхід буде абсолютно безкоштовним. Цього року фестиваль буде найінклюзивніший в Україні, тобто буде найдоступніший для людей з інвалідністю. Вже зараз ми працюємо з певними організаціями, фондами на предмет того, щоб залучити соціальне таксі, спеціально облаштоване для перевезення людей, колясочників. Ми працюємо над тим, щоб зробити відповідну інфраструктуру, встановити прорезинені доріжки, були вбиральні для людей з інвалідністю, був спеціальний подіум перед головною сценою, де колясочники зможуть заїхати. Щодо гостей з інших міст та країн, то для них організатори намагаються знайти ще й альтернативу наметовим містечкам.
Ми організовуємо два величезних наметових містечка, одне з них платне, одне безкоштовне. І паралельно ще ведемо розмови з університетами нашого міста на предмет того, щоб можна було залучити гуртожитки. Оскільки є учасники, які не зовсім хочуть проживати на території фестивалю, але ті ціни, які пропонують їм тернопільські готелі чи квартири подобово, є занадто великими, або їх взагалі вже немає вільних. Тому ми намагаємося збільшити цей житловий фонд за рахунок місць у гуртожитках і запропонувати ще таку функцію. Подбали й про транспорт. Від залізничного вокзалу та з вулиці Львівської курсуватимуть фестивальні автобуси. Як і торік, музична подія відбудеться на тернопільському іподромі. Організатори очікують близько 20 тисяч гостей. Це всі новини на сьогодні. Дякую, що були з нами. Зустрінемося на телеканалі НТБ. Бережіть себе!